Лікарі міста на захисті здоров'я дітей. З 8 ранку і до 8 вечора хірурги, ендокринологи, неврологи, окулісти і оторингологи готові обстежувати малюків та підлітків. Годину прийому батьки можуть визначати самі. Для цього потрібно лише направлення дільничного педіатра. Попередній запис пришвидшує процес профогляду. Медики закликають не зволікати з обстеженнями. Чому, знає Ростислава Заробінська. На прийом до хірурга центру матері і дитини 4-річну Катрусю Салигу привела бабуся. Направлення до спеціаліста дав сімейний лікар, адже у дівчинки невеличка деформація грудини. Що треба робити? Треба гарно стояти, плечки розправляти і держати рівненько головку, щоб правильно розвивалася грудна клітина. Гришки в неї немає. За словами дитячого хірурга, до 90% патологій виявляють саме під час профоглядів. Тож вчасна діагностика є запорукою ефективного подолання дефекту або ж недуги. Ходимо профогляди дітей, які оформляються в дитячі садочки, оформляються в школу. І також проводимо профогляди діти, які поступають в технікуми, в інститути. На профілактичний огляд Катрусю Салигу рідні приводять раз на 3 місяці. Кажуть, процес консультації у вузьких спеціалістів пришвидшився. Дівчатки на ресепшені, що їм пропонують, якщо тобі треба нескольким спеціалістам, ти можеш записатися також в таке ж час, яке устраивает тебе. Во-первых, ти можеш за каких-то несколько часов пройти 3-5 спеціалістів, які треба. Записатися на прийом до потрібного лікаря можна і по телефону. До всіх лікарів попередній запис. Нам дзвонять, ми записуємо, і вони говорять, нам потрібен, наприклад, невролог. Ми кажемо, коли приймає лікар, їм часи прийому і якого дня. Ми записуємо, на який день, на котру годину. Обстеження дитини, наголошують фахівці, має відбуватися в присутності батьків. Робити це слід щонайменше раз на рік. Батьки мають чути від лікаря, чим дитина хворіє, наскільки вона здорова, що вона потребує, якого лікування, реабілітації дитина, коли оглядатись вона повинна повторно. Наразі профогляди пройшли 75% школярів, решта мають встигнути до 1 вересня. Тож лікарі закликають не зволікати з обстеженням, аби уникнути черг. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал.